Перші платіжки за газ та інші комунальні послуги мукачівці за поточний опалювальний сезон вже отримали. А от чи субсидіями, чи без допомоги від держави – питання до містян. Я ще не оформляла. Я маю діти війни і за жовтень місяць я вклала 15%. Я пенсіонерка, за 1270 було, але доки що допомагає, підпора є. У коридорі управління соціального захисту населення людно. Хто ще лише оформляє субсидію, а хто вже отримує результат нарахувань за пільговою ціною. Загалом у нас є уже призначено майже 8,5 тисяч субсидій. Тобто це люди, які мають уже діючу субсидію і нею користують. Серед проблем, які затримують процес субсидіювання – внесення вручну даних працівниками управління у державну програму, яка не співпадає з програмою, яка до цього часу використовувалася у місті. Також затягує призначення державних допомог перевірка даних заявника. Адже поки фіскальні органи чи надавачі послуг підтвердять інформацію, проходить тривалий час. Звернули увагу і на зміни у законодавстві щодо нарахування субсидій на поточний опалювальний період. Зменшилися нормативи, якщо раніше було 7 кубометрів, соціальна норма на 1 квадратний метр опалювальної площі, то тепер зменшився показник до 5,5. А друге, що слід зауважити, особа, якщо безробітна особа подає на субсидію, то ми не ставимо їй у дохід 0 гривень, а ставимо 2 прожиткових мінімуми, наче ця людина заробляє такі кошти. Аби пришвидшити процес нарахування субсидій, розширили штат управління з 3 до 9 працівників і закупили сучасну оргтехніку. Варто сподіватися, це підвищить якість обслуговування мукачівців. 99 тисяч сімей, 44 населених пункти. Така статистика Іршавщини. Яка частка місцевих уже оформила субсидії, яка тільки подає документи, з'ясуємо в управлінні праці та соціального захисту Іршавської РДА. У відділі субсидій черги. З початком опалювального періоду жителі району активізувалися і масово подають документи, аби отримати допомогу від держави. За 2 останні місяці, жовтень та листопад, прийнято понад 4 тисячі пакетів документів. З тими, що продовжили минулорічні субсидії, станом на сьогодні отримують допомогу вже 13,5 тисяч субсидіантів. Катастрофічна, я можу так сказати, ситуація, тому що от у нас, наприклад, жодної одиниці не додали, нема такої можливості взяти хоча б пару одиниць спеціалістів для обробки цих справ соціальних і субсидій. 5 працівників приймають документи, 6 фахівців їх обробляють і призначають субсидії. І ще 6 на виплаті. Такий штат задіяний у програмі субсидіювання. Тож навантаження на кожного суттєве. Працюють понаднормово. У післяробочий час та у вихідні. І техніка в нас на рівні, яка була в 2005-му, можна сказати, році, зараз. Комп'ютер старенький. Ну, єдине, що адміністрація нам, звичайно, допомагає, дає нам наказ товару. Спрощений порядок надання населенню субсидій. Але він спрощений тільки для населення, а для нас він далеко не спрощений. 64%, а це 16 400 сімей, таку кількість субсидій заплановано видати жителям Іршавщини цього опалювального періоду. Таку ж цифру довели до всіх районних управлінь соцзахисту населення Закарпаття. Не виключення і Виноградівщина. Чимало субсидіантів і в управлінні праці та соціального захисту населення Виноградівської РДА. Хто стоїть у черзі, аби отримати номерок на визначену дату для подачі пакету документів, хто вже отримує нараховану субсидію, скрізь черги. У мене шалені проблеми із оформленням субсидії, бо звернулася на сільраду по нову довідку про склад сім'ї. Моя сім'я поповнилася внучкою. От там вимагають таку купу документів, що я вже тиждень збираю. Пару ми не чекаємо. Загалом у районі в нас є 31 500 домогосподарств. Це цифра орієнтовна, це і статистика. На даний момент субсидіями користуються 10 640 домогосподарств. Це трохи більше 30% ті субсидії, котрі є вже на сьогоднішній день. Крім того, близько 20% від загальної кількості сімей в районі мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Працівники управління соцзахисту скаржаться. Спрощена програма субсидіювання – міф. На практиці все набагато складніше. Полегшує роботу співпраця з сільськими та селищними радами, де прийом документів веде уповноважена особа, формує справи і доставляє їх в управління соцзахисту. Десь около 20 громадян звертається щодня. Це я 2 рази на тиждень їжджу в Виноградівське управління соціального захисту населення, здаю людям. Добре, що при сільській раді можна зробити всі документи, оформити. Не є тільки проблеми, біганини по всіх інстанціях.
Загалом із 31,5 тисячі сімей Виноградівщини вже отримують субсидію близько 30%, тобто майже 11 тисяч субсидіантів. Берегівщина – район специфічний, адже тут населення в основному угорськомовне. Тому в селі Гать не з усіма вдалося поспілкуватися на рахунок отримання державних допомог. І не мир там, нам тут окукрену. Субсидію оформляти вже не треба, тому що вони вже та переходять, у кого було. Ще не отримала. Сільраду тільки сімейне состояння дають. Уповноважені особи при сільських радах здійснюють прийом документів на отримання субсидій, які потім відвозять до районного управління соцзахисту в місто Берегово. Зовсім незручно, тому що для того, щоб подати субсидії, їм треба довідки з газового господарства, що там співвідношення, чи є всі члени сім'ї зареєстровані, які фактично проживають. Потім не співпадають дані в Берегівському РЕМу, там теж треба переписувати. І правостановлюючих документів, якщо немає, тоді це зовсім нелегка справа. Берегівщини дістались після обіду, тож людей в управлінні праці соціального захисту Берегівської РДА не застали. А от робота у працівників кипить, опрацьовують справи субсидіантів. На сьогодні у нас звернулося з субсидію 6983 чоловік. Можу сказати, от порівняти ці цифри з минулим роком. Минулому році це питання у нас було відпрацьовано. У зв'язку з тим, що ми знаходилися на одному з останніх місць району, ми вжили дуже серйозні заходи. Підтримують роботу управління соцзахисту у районній раді. Так, на інформаційно-технічне забезпечення цього року виділили 50 тисяч гривень. Сподіваються, що опалювальний період тільки стартував, то ще вдасться підвищити показники надання субсидій. Варто додати, що у всіх установах знімальній групі одразу надавали інформацію про стан оформлення державних допомог. Загалом ситуація у області із субсидіюванням має особливості. Показники варіюють залежно від газифікації районів. Так, Рахівський район найменш газифікований, тож субсидії призначаються здебільшого на тверде паливо та електроенергію. Біля 100 тисяч отримувачів ми маємо отримувачі субсидії і очікуємо, що з початком опалювального періоду кількість звернень збільшиться десь від 25 до 30 тисяч. Варто додати, найвищі показники у Свалявському районі, найнижчі у Берегівському.